Я з півдня. В півдні не те, що... Ну, південь не проросійський, ніколи їм не був, але мій батя. Так, коротше, в чому прикол? Я дуже хвилювався 24-го числа. Ну, про що я буду розмовляти з батьком? Ну, типу, знаєш, як все це буде відбуватися, бо... Ти в Києві, батько в Одесі. Да, да. І я не те, що він там пизда проросійський, але він дивиться російське телебачення, там, ну, і ви розумієте. Жертва пропаганди. Да, і я трошки хвилювався. Ну, як і багато хто, мені здається, мав деякі проблеми з спілкуванням з батьками. І, але я зрозумів, що все норм, коли він мені на третій день набрав і каже мені: Вадік, я поставив флаг України в Фейсбуці. Ого, ну це вже хороший крок. Такий, я такий ніхуя собі, блядь, його війна. А до того, який був прапор в нього? ДНР, блядь. Ні, до того УПА, до того був УПА прапор, да? А ти його писав після того, він поставив прапор України, скажи «паляниця». Він може сказати «паляниця»? Він може, чувак. Я поставив перший лайк йому у Фейсбуці. Знаєш, який є наступний рейтинг після прапору України у Фейсбуці? Це поставити флажку «Це думайте». Або 25%. Ну, не знаю, мене так всі друзі ставили. Але з батьками ти російською спілкуєшся? Ні, я перейшов повністю. Перейшов, я і вони стараються теж українською спілкуватися? Ні, вони тобі російською, ти українською. Так, да. Я нещодавно мамі розповідав, ну, типу, історію про те, що у мене на балконі на даху пташка живе. Ну, от на даху прям. Угу. І мама таке: а що таке дах? Я такий: окей. Не знає дах. Не знає слово, да, я пояснюю, що це криша. Ну, а насправді... Таке якби часто траплялося, я колись теж в Києві, типу, спілкувався з одним чуваком, він з Дніпра, він в принципі українською розуміє, але я, наприклад, сказав, що там слово бруківка, він такий: бруківка? Та бруківка і українці не всі знають. Так, він сказав: брусчатка, який? Ну та, брусчатка. Тобто то, в принципі нічого такого дивного нема. Ми самі, на Закарпатті я половину слів не розумію, коли говорять люди, і нічого. Так. Ні, ну просто... І нічого, і йдемо далі.